Вітаємо усіх пет-батьків! Ви на каналі Pet House і це новий випуск звірячих новин. У цьому відео – винахід, який зробить пет-батьків ближчими зі своїми котиками. Морал у столиці, що розчулить вас до сліз. Хто викрадає дошки в серферів у Каліфорнії. Та ще багато цікавого. І почнемо зі звірячих новин України. Найменший у Європі гризун гніздиться в українських Карпатах. Науковці Національного природного парку Гуцульщина під час обстежень заселення штучних гніздівель виявили гризуна з дуже милою назвою і навіть не одною – ліскульку руду або ж ліщинового вовчка. Про це парк написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Таких тваринок ви точно ще не зустрічали, адже ліскулька має справді крихітні розміри не більше 100 мм. Це наймініатюрніший вид з родини вовчкових. Ці звіромалюки більшу частину доби проводять у сплячці і активні тільки вночі. А найцікавіше, що для сну, окрім штучних гніздівель, вони часто обирають синичники – колишні дупла пташок. У Києві відкрили мурал з дівчиною-рятівницею собак з Ірпеня. В його основу ліг знаменитий знімок фотографа Крістофера Очеконе, на якому зображена зооволонтерка Анастасія Тиха із песиками-інвалідами. На початку війни мурал справді вразив як українську, так і світову громадськість. Попри небезпеку для власного життя, 20-річна Анастасія без жодних сумнівів врятувала хвостиків і вивела їх з Ірпеня. Тож, тепер ми маємо у самому центрі столиці справжній символ беззастережної любові, турботи та відданості людей звірятам. У Хмельницькому кінологи втілюватимуть нову методику дресирування. Олег Ковальчук, викладач кафедри кінології Нацакадемії прикордонної служби та начальник групи дресирування Євген Грищук після 5-місячних навчань на базі кінологічного центру цивільної гвардії Королівства Іспанії привезли нову методику дресирування службових собак. Відповідно до нього, песик бажає виконати якусь дію, а кінологи лише підкріплюють її. Тож собака отримує задоволення від цього. Зараз ми продемонструємо елемент тренування по пошуку вибухових речовин на транспортному засобі. Спочатку ми для собаки проведемо зовнішній огляд автомобіля, так як нічого немає, вона не спрацює. Після того я відкрию двері і собака повинна буде знайти і позначити предмет. Та найцікавіше, що в Україну з ними прибули двоє службових собань. Це Нора, бельгійська вівчарка Малінуа, та Бесі, німецька вівчарка. І до того ж, кінологам вдалося налагодити з ними хороший контакт. Тепер давайте поговоримо про звірячі новини світу. Справжній кото-аксесуар для офісного крісла SideCat. Корпорація Kickstarter, що займається винаходами, вигадала аксесуар, котрий допоможе зручно перебувати за комп'ютером разом зі своїм моркотуном. Девайс легко та надійно кріпиться до основи будь-якого офісного крісла вагою не більше 25 фунтів. Він виготовлений з міцних та гіпоалергенних матеріалів, а розміститись на ньому зможуть котики вагою до 12 фунтів. Це чудовий спосіб розділити ваш робочий простір, аби їхні котішества залишали задоволеними, завжди мали достатньо уваги та звірячого щастя. У Каліфорнії видра викрадає дошки для серфінгу. Співробітники охорони дикої природи США довгий час намагалися зловити норовливу морську видру, яка викрадала у серфінгістів їхні дошки біля узбережжя Санта-Крус штату Каліфорнія. А доки працівники служби охорони рибних ресурсів і дикої природи намагалися дослідити причини такої поведінки 5-річної тваринки, люди поширювали у соціальних мережах фото та відео з витівками звірятка. Звірячий плейліст у Spotify. Саме таку цікаву функцію пропонує популярний музичний стрімінговий сервіс. Сформувати плейліст для свого улюбленця дуже просто, а головне – цікаво. Ви можете обрати вид звірятка, його темперамент та характер за спеціальною шкалою, а також писати ім'я і навіть додати фото, що стане заставкою плейліста. І на основі всього цього Spotify формує добірку музики з вайбом саме для вашого хвостатика.
Тож спробуйте і ви за посиланням в описі під цим відео, а лінки на інші звірячі цікавинки ви також можете там знайти. Це були усі новини на сьогодні. А щоб завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!